І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Доброго здоров'я. Скажіть, як можна оцінювати ось цей певний розкол в рашистському суспільстві після втечі росіян з Херсона? І до чого він веде? Ви знаєте, пане Богдане, я не думаю, що йдеться про серйозний розкол в російських провідних центрах сили. Еліти Путін достатньо сильний для того, щоб контролювати ситуацію, щонайменше станом на зараз. Тому, мені здається, це певне творче перебільшення. На превеликий жаль, він ще має всі необхідні інструменти для того, щоб ситуацію контролювати. І, ну, щонайменше, станом на сьогодні, розуміти, де він може щось відпускати, щось стримувати, щось додавати і таке інше. От подивіться, що зараз відбувається, ну, як приклад, між оцим тандемом Пригожин, Кадиров і петербурзький губернатор Білов. Тобто розігрується просто для, знову таки, для російської популяції така собі, ну, от сценка, верніше, мізансценка, тому що основні дії йдуть значно далі, про те, що, мовляв, от є одна група, яка вимагає рішучих дій, вона бореться з якимись там, ну, чиновниками, які погано себе поводять, які щось не роблять, які крадуть, які не дають можливості російській армії перемагати і таке інше. Ну, це ж просто, знову-таки, розіграно для дурників, вибачте, тому що очевидно, що Путін не може з одного боку дати виграти оцим двом, тому що це означатиме, що інші губернатори дуже швидко зрозуміють просту річ. Якщо здають таких, як я, то наступним може бути саме я з своєю областю і тому, чому я повинен бути лояльним до президента. Якщо віддати перемогу губернаторам, ну, тоді інша неприємна історія. Дивіться, тоді виходить, що оці всі вагнерівці, кадирівці і так далі, ну, вони нічого не варті. Тоді питання в задачі, а чи буде той самий Вагнер і Кадиров настільки лояльними до самого президента. Тому це гра в те, що ось давайте будемо сьогодні боротися проти поганих чиновників, а завтра скажуть, що от і вагнерівці, на жаль, не були настільки ефективними, чи кадирівці відступили. Одним словом, це буде така собі тягомотіна, але буде красиво виглядати назовні. І от бачите, навіть наші західні аналітики купуються на такі речі, бо насправді там ситуація значно глибша. І тут треба думати не про розкол в елітах, а про те, що робиться за лаштунками. А за лаштунками, на моє переконання, про що я вже говорю не один тиждень, ідуть закулісні переговори про те, яким чином Путін відступить. І от зараз, власне, ціна питання в тому, наскільки швидко він зрозуміє, що треба погоджуватися бодай на щось, бо потім буде ще гірше. А цікаво, як ви гадаєте, хто веде ці переговори? З російської сторони, звісно ж. Ці переговори ведуть люди, які вже зрозуміли, що перемоги не буде, що на кону їхнє майбутнє, що краще зараз пожертвувати Путіним, ніж пожертвувати собою. Ну, а хто вони? Я думаю, що тут недовго треба думати. Це люди, які дуже серйозно впливають на економічну і політичну ситуацію в Російській Федерації і звикли дуже гарно жити, грабуючи Росію і витрачаючи награбовані кошти на Заході.
Все ж таки хотів повернутися до так званої ПВК «Вагнер» та Пригожина. Багато активності з його сторони останнім часом. От він закликає до термінових сталінських репресій проти бізнес-магнатів, які не виявляють достатнього ентузіазму у підтримці воєнних дій. І ці заяви начебто вже бізнес-еліти російські налякали, ці бізнес-еліти, які ще там залишилися. Що стоїть за такими заявами? Що це от за така активність Пригожина? Плюс ми бачили іще одне відео від ПВК «Вагнер», там, де показово стратили російського зека, якого Пригожин завербував для війни в Україні. Він до цього був схоплений в Україні в полон і, певно, що переданий в Росію по обміну. Ось якось цю активність Пригожина, от таку дійсно сталінську, от нелюдську, можна оцінювати? Ну, я ще раз, пане Богдане, пошлюся на театр. Давайте не вірити в театральні постановки, які створюються виключно для того, щоб оця російська біомаса, відкривши рота, дивилася і знову ж таки говорила про те, що ну от є люди, які хочуть перемоги, яким треба вірити, і у такий спосіб просто піднімала рейтинг партії війни, яка ну яка сьогодні явно в програші після спочатку Харкова, тепер Херсона, а далі буде більше. Тому розігруються, повторюю ще раз, театральні постановки для того, щоб тримати цей піпл в відповідному тонусі. Ну а що таке такі показові страти? Ну це ж очевидно означає, що ну дивіться, ми жорстокі, ми будемо так робити з усіма колаборантами, з усіма зрадниками, і так власне буде з кожним. Тому краще йти в російську армію, краще йти і гинути на фронті, ніж бути вбитим кувалдою. От тому тут настільки очевидний цей, так би мовити, хід. Ну, працює пропаганда. Пропаганда в Росії давно вже досягла світових, так би мовити, рівнів в дезінформації, в постановках і так далі. Ну, от ми бачимо зараз конкретний приклад. До політичної боротьби це, мені здається, має дуже далеке відношення. Цікава заява нещодавно пролунала від президента Сполучених Штатів Байдена. Це сталося під час підведення підсумків проміжних виборів до Конгресу. Він заявив таке: залишається з'ясувати, чи готова Україна піти на компроміс з Росією. Слухайте, а Сполучені Штати хіба це не з'ясували ще це питання? Ну, питання, звичайно, відноситься до таких риторичних, і мені здається, що ну, якщо воно поставлено, значить ми тоді повинні на нього відповісти ствердно. От Херсон була перша частина відповіді, а далі буде наступна. От, тобто, ну, риторика – це справа гарна. Я думаю, що в оточенні Байдена є люди, які явно хочуть пришвидшено закінчити війну, але не розуміють, що це нереалістична позиція, ну щонайменше для України, коли нас будуть змушувати до якихось певних поступок. Це вже не пройде ні за яких обставин. Я думаю, що завтра, виступаючи на саміті двадцятки, Зеленський чітко і ясно артикулює те, що є позицією України. Я дуже сподіваюся, що вона буде простою і зрозумілою, в першу чергу виведення всіх російських військ з усіх окупованих територій, включаючи Крим. В іншому випадку жодних переговорів бути не може, тому що говорити з окупантом нема про що. Я дуже сподіваюся, що це правильно почують, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, і не лише не зменшать обсяги допомоги, але й збільшать їх, тому що зараз, після того як Херсон повернуто під українську юрисдикцію, питання просування на південь стає питанням ну фактично військової техніки. Якщо ми матимемо те, що нам потрібно, то дуже швидко це відчують і на півночі Кримського півострова, бо туди долітатимуть хаймарси,
А якщо ми отримаємо атакмси, тобто ракети, які мають радіус дії 300 кілометрів, то це відчують і на Керченському мосту. Тому питання саме в цьому. Я не думаю, що зараз хтось вирішить, що треба гальмувати для того, щоб комусь захотілося сказати, що він великий миротворець. Є, звичайно, ще є інша, глибша причина тому, чого це все відбувається. На Заході бояться дуже швидкого розвалу Російської Федерації. Вони не знають, як піде цей процес, вони не розуміють алгоритм дій в такій ситуації. Але це мені нагадує те ж саме, що відбувалося перед розвалом СРСР, коли Захід не хотів розвалу. Але, розумієте, є об'єктивні речі, які не залежать від думки того чи іншого західного політика. А Росія об'єктивно підійшла до свого фіналу, і зараз цей фінал уже навіть не в кінці тунеля, а десь ближче. Але от дехто на Заході хоче на цей процес загальмувати, можливо, для того, щоб підготуватися, це теж варіант. Можливо, щоб домовитися з Китаєм, як ділити ту саму Росію. Є безліч сценаріїв, які зараз проговорюються за лаштунками і про які не говорить преса, тому що це не для преси. От, але це та реальність, в якій ми живемо. Тому от я думаю, що таким чином ми не отримуємо тих самих абрахамсів чи ракет, які б могли швидко вирішити питання і літаків, і таке інше, таке інше. Так що йде велика глобальна переоцінка того, що відбудеться після Росії. Ну, а ця оцінка, вона справді потребує дуже серйозної підготовки, аналізу і вже потім прийняття рішення. Ще хотів уточнити стосовно заяв, які лунають із Сполучених Штатів. І ще тут якраз була цікава заява міністра фінансів США Джанет Єлен. Вона заявила, що деякі санкції щодо Росії можуть залишитися в силі навіть після будь-якої можливої мирної угоди з Україною. От нам на що тут звертати увагу? Саме на збереження санкцій, те, що це важливо, чи от що в Штатах знову от згадали про переговори, можна так сказати. Як от розшифрувати цю заяву? Мені здається, ця заява розшифровується дуже просто, що в Сполучених Штатах Америки вирішили, що економічно Росію будуть знищувати і далі. Ну от ви ж теж читали інформацію про те, що Росію визнано країну з неринковою економікою. Ну, це, мені здається, насправді навіть більше, ніж визнання її державою спонсором тероризму. Тому що неринкова економіка означає, що все те, що купується і продається в цю країну, підлягає дуже суворому аналізу. Це означає, що на російські товари будуть накладати підвищені податки і таке інше, таке інше. А що значить, що Росію беруть в економічну облогу? Це означає, що вона не буде економічно розвиватися. Це ж не тільки про чіпи, це не тільки про запчастини для там вкрадених боїнгів і тому подібне. Це про економіку в цілому. Якщо економіка сідає на голодний пайок, як там кажуть, то вона ж, враховуючи її жалюгідний стан, довго ж не протримається. А якщо не тримається економіка, то валиться вся система. Так що не будемо надто песимістичними від цих заяв. Так, Європа страждає від санкцій, це очевидно. І в Європі і сьогодні Росія хоче підживити оці антисанкційні настрої, вказуючи на те, що ось бачите, ви страждаєте невідомо за що, невідомо за кого і таке інше, і таке інше. Тому колись, безумовно, коли Україна переможе і ми вирішимо всі свої питання санкцій відносно Росії, так само буде переглядатися. Але це зовсім не означає, що вони будуть зніматися повністю. Тим більше, давайте не забувати, що заморожені російські активи – це теж санкції. І саме ці кошти, крім тих, які з Росії буде стягнуто за її злочини, підуть на відбудову України. Так що говорити зараз про те, що хтось буде знімати санкції завтра і таке інше, я думаю, це дуже сильно забігати наперед.
Тут ще така цікава в лапках подія. Диктатор Путін вніс поправку до законопроекту про можливість за фейки про війну позбавлення паспортів Російської Федерації, які роздали на окупованих територіях України. А про що це свідчить? Вони ж ці аусвайси втюхували усім за будь-якої можливості. А тут раптом дал задню. Ну, Путін зараз буде давати задню з багатьох питань, розумієте, бо тут справді ситуація для нього стає такою патовою. От я недавно дивився, на жаль, чи не знаю, як керівник цього центру досліджень Росії, всю цю російську пропагандистську пургу, то один з пропагандистів каже, я от не знаю, що зараз сказати про Херсон. Якщо я скажу, що правильно зробили Міністерство оборони, то тоді мене посадять за те, що я фактично погоджуюся з тим, що частина російської території незаконно відійшла ворогу. А якщо я скажу, що Міністерство оборони зробило неправильно, то тоді мене посадять за заклики зганьбити російські збройні сили. От приблизно в такій ситуації сьогодні перебуває вся, власне, ця провладна частина Росії, коли один крок означатиме, що наступний буде ще гірший. От, власне, те, що ви зараз згадали, і є тією ситуацією, коли у якийсь спосіб абсолютно неоковирний намагаються зробити щось на зразок такого помахати пальчиком, коли, дивіться, якщо ви будете щось таке робити, ми у вас заберемо ці папірці і таке інше. Насправді це ж нікого вже не лякає. А що чекатиме на тих людей, в кого забрало Ausweis? Може, це ще якийсь метод тиску? Як взагалі це розуміти? Чи це просто вже агонія? Те, що Росія сьогодні в стадії агонії, я вже кажу, не один місяць. Казав ще до повномасштабного вторгнення, що Росія лягла на курс своєї майбутньої агонії. А зараз це просто окремі ці сигнальчики, які ми бачимо. А відносно людей, пане Богдане, ви ж повинні розуміти, що люди в Росії – це, як вони кажуть, розходний матеріал. Це все ж таки наші люди, йдеться про окуповані території, тому маємо ще переживати за них, все ж таки за їхню долю. Ні, ми то маємо переживати за їхню долю, Путін за їхню долю не переживає. Повторюю ще раз, для Путіна люди – це ніщо, це статистика, 100 тисяч туди, 100 тисяч сюди, немає ніякого значення. Тому те, що у них забрали ці аусвайси, хоча він вже оголосив громадянами Російської Федерації, але це означає, що для нього поняття людей, а тим більше з окупованих територій, в принципі, не існує. Для нього, вони повторюють, просто статистика. Що ми можемо зробити, це інше питання. Але до деокупації всі наші розмови в цьому плані будуть більш теоретичними, ніж практичними. Ми ще бачимо, що у Верховній Раді зареєстрували постанову про визнання державного суверенітету та незалежності Татарстану. Уже не перша така ініціатива стосовно суб'єктів Російської Федерації. До речі, що цікаво, там серед співавторів «Слуга народу» Мазурашу, який раніше критикував вступ України в НАТО. І цікаво, виходить, він раніше критикував наш вступ в НАТО, а зараз підтримує розпад Росії. Екзотична політична позиція. Але поза тим, ось ці наші такі законопроекти щодо визнання незалежності суб'єктів РФ, що вони дають? Вони багато що дають. Я вважаю, що це правильно. Попри хилитання тих чи інших нардепів, це справа вже їхня особиста, але якщо брати на такому загальному державному рівні, то мені здається, це правильні кроки. Вони поки що не знаходять належної підтримки з боку наших західних партнерів, і я ще раз повертаюся до думки про те, що поки що на Заході реально бояться швидкого розвалу цієї недоімперії, але ми повинні робити свою справу. Я так думаю, що на Україну випала історична місія відспівати, як казали колись, ми тебе охрестили, ми тебе і відспіваємо. Ці кроки є справедливими,
Тому що, якщо знову ж таки виходити з постулатів сучасного міжнародного права, то одним з них є право нації на самовизначення. От розумієте, коли в цій дивовижній, як один з ваших колег називав, придуркуватій цивілізації, кажуть, що народ Донбаса самовизначився, я не знаю, російською, самоопределился, чи народ Криму, то це повна маячня. Нема народу Криму, нема народу Донбасу, нема народу Харківської області там, чи Луганської області. Є український народ, який живе от на цій території. Але є чеченці, чеченський народ, який живе на своїй землі. Є адигейський народ, який живе на своїй землі. Є безліч народів, в тому числі і татарський, який живе на своїй землі, і безліч інших народів, які стали жертвами російського, московського колоніалізму. Так от ці народи, згідно з міжнародним правом, мають повне право на самовизначення. І те, що ми визнаємо, ми, українці, Україна як держава, визнаємо це право, є абсолютно нормальним. Питання лише тоді в тому, коли це право буде реалізоване. Але якщо в світі складається розуміння, що той чи інший поневолений Московією народ хоче жити своїм незалежним життям, то протидіяти цьому, звичайно, можна. Але це буде йти всупереч постулатам сучасного міжнародного права, зокрема статуту ООН. Тому ці речі, мені здається, є правильними. Ми повинні на міжнародній арені цим фактам надавати відповідної уваги. Ми повинні пояснювати нашим дорогим зарубіжним західним партнерам, що в будь-якому випадку доля Росії вже визначена, вона розвалиться, вона об'єктивно не може утриматися в теперішніх кордонах. Питання в тому, наскільки швидким буде цей розвал, чи це будуть лише окремі маленькі шматочки, чи це буде розвал по повній. Але до цього розвалу, на мою особисту думку, я про це теж неодноразово говорив і писав, треба до цього готуватися. Якщо ти поінформований, ти озброєний. Якщо ти знаєш, що це відбудеться з об'єктивних обставин, тому що Росія більше не може управляти такою територією, вірніше, Москва не може управляти такою територією, то треба готуватися до того, що буде на цій території. Писати сценарії, обговорювати їх, вивчати ризики, вивчати позитивні моменти і приймати правильне рішення. Найгірше – це заховати голову в пісок і казати, що ну цього не може бути, тому що це небезпечно. Ну, це логіка лінивих політиків, але я думаю, що теперішня ситуація змусить їх думати трошечки активніше. Пане Володимире, дуже вам дякуємо. Володимир Огриско, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.